Я офицер запасу, служивший в радянской армии. Не фаховый, просто что покликало меня життя воювати. Твою. Був директором підприємства. Займався бізнесом. Просто вже діти виросли. Син закінчив 4-й курс університету Шевченка, зараз поступив в магістратуру. Хай навчається краще я побою, ніж такі молоді, які нічого не вміють. Хай навчаються. Особисто я завжди був патріотом. Просто ставлення до влади було таке. Ну, ми ж самі знаємо, яка в нас була влада і які люди при владі. Та й зараз залишаються. Тут ми в Луганській області розмовляємо з людьми. Тобто, в принципі, треба ж говорити прямо. Якби не було таких, як Єфремов, там, Келінкаров, Сіманенко, навіть не побоюсь сказати, Рінат Ахметов, то в нас би тут і ситуація була інша у цих двох областях. А так вони зробили так, що наче дві області, так послухати російське телебачення, дві області нормальні, а остальні всі бандерівці через букву «Е» і так далі, і тому подібне. Такого ж не буває. Тому все, і всі люди тут місцеві, які проукраїнські, їх мало, в принципі, але ті, які проукраїнські, або хоч трохи якісь нейтральні, вони однозначно кажуть, що якби не ці діятелі так звані, то все було б по-іншому. Тобто вони, по суті, тут все розвалили, тобто оці всі, були ми в Лисичанську, та й тут Попасні, в цьому самому Лисичанську. Ну що там, заводи, фабрики не працюють, а не працюють, чого не працюють? Тому що ці діятелі, Єфремови і всі остальні, все розвалили, розграбили, металолом здали, людям просто немає роботи. Тому знаходяться серед цих людей такі, які йдуть в найм до так званих сепаратистів і таке інше. Тобто є дійсно серед них там якісь, може, ідейні є, але основна маса – це п'ята колона, чи як їх назвати, я не знаю. Тобто за копійки просто йдуть. Тут патріотизму як такого немає. Коли з ними розмовляєш, ось я з людьми розмовляю, говорю там, тобі пофіг, ну тобі, що казали древні, що народу треба, хліба і зрілищ. Говорю, ну хорошо, хліба вас тут зараз лишили, тому що це сам. Так вас, говорю, і зрілищ лишили, Шахтар Донець грає у Львові, а там не приїде до вас виступати ні Луганськ, ні Донецьк, ні Філіп Кіркоров, там, ні Йосип Кобзон, хоча ви його любите. Вже ніхто не приїде, тому що концертів не буде. Говорю, у вас ж вже нічого немає, ні хліба, ні зрілищ. Ну. А в принципі, якщо б одразу Ахметова і Єфремова не загравали, все було б по-другому. А то вони одразу зайняли позицію і нашим, і вашим, тобто хотіли тут все отримати, ну, як вони були, місні князьки, хотіли ними залишитись. От і все. А тепер практика показала, що і вони тут вже не князьки. Якщо дожати цю ситуацію, тобто якщо до влади прийдуть нормальні, адекватні люди, тобто які, ну, не для збагачення, а просто там хоч трошки патріот. Тоді все в країні буде, мабуть, що нормально. Не тільки Шахметов, так звані там олігархи, блін, або простонароді, тобто я їх називаю просто пахани. Якщо на Заході там олігархи там, чи як, то вони там дід передавав батькові, там ці всі состояння вони там створювали там десятиліттями, там наробляли там і так далі. То в нас це пахани, тобто отжали просто, вони були кримінальними, блін, авторитетами. Тепер вони типу олігархи. Питання ж не в цьому, що вони там. Хай вже в них цей завод залишається. Просто хай вони дають працювати остальним, тобто малому бізнесу. Тут же в Луганській, в Донецькій області нічого немає. Тобто все під ними, все вони кришують і не дають просто те саме. А то, що з бюджету сосуть, тобто, маючи ці заводи, вони ще сосуть з бюджету. Просто ведіть себе чесно, тобто хай будуть рівні умови для всіх і все буде нормально.